людина адресно відправляє. Теж. Там є Петру Хвилю, хтось теж цю ялинку відправляють адресно. Ми просили, щоб дітки руками зробили, ну, по фантазіях. Хто цукерками, хто є. Хто листи ще поклав, хто ще свічки спакував. Це благодійна акція від нашої школи, ми їх відсилаємо воїнам в АТО, тому що скоро наближаються новорічні свята, і ми хочемо, щоб вони також радісно їх зустріли. Наприклад, нашу ялинку, оці ангелочки, прикраси до неї, наш класний керівник придбав їх, і ми їх розфарбовували. Ми з задоволенням взяли на себе цю роботу. І ми вкладали в них всю радість, щастя, ми бажали їм також здоров'я. До цієї акції могли долучитися всі діти від 5 класу, ну і все брали участь. Ці вироби всі робили діти маленькі, своїми руками допомагали їм батьки часто. Воїнам справді важко дуже, в них там важкий час, тим більше зараз настають холода. І ми хоч якось, але хочемо їх підтримати. І ну, ми надіємося, що ці ялиночки подарують їм душевне тепло. Четверта гімназія нам допомагає не вперше. Тим більше, що ці ялинки нам передають якраз, збігається з акцією «Подаруй бійцю свято». І вже в цю неділю вони поїдуть на передову. Ми збираємося їхати в район Мар'їнки, Волновахи. Це дуже важливо, тому що це ну, не зайве нагадування, заради чого ми там. Заради того, щоб тут не було війни. І це ж таки перебуваючи на передовій, також хочеться відчути свято.